Духовий оркестр зустрічав гостей, що прийшли на звітний концерт музичної школи номер 1 імені Вільконського. Це ще один екзамен для учнів, але замість оцінки вони отримують глядацькі симпатії. Звітний концерт, що традиційно проходить наприкінці навчального року, яскраво демонструє творчий ріст юних талантів. Сьогодні в концерті, як завжди, будуть брати участь дитячі творчі колективи. Ви знаєте, що на школі їх багато, 34 дитячі творчі колективи. На жаль, не всі будуть на сцені, бо концерт обмежений за часом. Також ви почуєте солістів, лауреатів міжнародних всеукраїнських конкурсів. В концерті буде представлена музика різних часів, класична, народна і сучасна. І концерт цей має назву «Об'єднані музикою». Ми віримо, що любов до музики здатна об'єднати нашу країну. Високий рівень педагогічної майстерності учителів музичної школи номер 1 підтверджують успішні виступи їх вихованців на конкурсах та фестивалях. В цьому учбовому році багато наших і колективів, біля 27 колективів і 57 учнів отримали звання лауреатів всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Так що ми можемо пишатися цими результатами. У творчому звіті взяли участь понад 20 кращих музикантів та творчих колективів. Гімн України у виконанні ансамблю бандуристів «Соколики» завершив концерт.